дня, шановні колеги. Якою є ефективність пульсар проти перерослого талабану польового та грициків звичайних? Для пульсару обидва зазначені бур'яни є чутливими, якщо говорити про оприскування в оптимальну фазу їх росту. Ця чутливість є фізіологічною, тому при переростанні цих бур'янів вона нікуди не дівається. Але при переростанні будь-яких бур'янів є певні особливості, які слід враховувати при плануванні оприскування. По-перше, якщо переросли бур'яни, то ймовірно переросла й культурна рослина, а оскільки талабан і грицики розвиваються по типу розетки, яка розташована біля поверхні ґрунту, то може статися зонтичний ефект, і культурна рослина частково захистить їх від дії гербіцидів. Іншою особливістю є розвиток захисних засобів бур'янів від несприятливих умов, в тому числі від дії гербіцидів. Так, у талабана польового такий захист мінімальний, і є лише невеликий восковий наліт, а у грициків, звичайно, восковий наліт дещо потужніший. Але більш важливим є той факт, що талабан польовий є однорічною рослиною, а грицики, звичайні, можуть зимувати. Тому щодо захисту від талабану польового та грициків звичайних, які переросли вже і досягли розміру 7-8 см, можна скористатися наступними рекомендаціями. Якщо ці бур'яни ростуть в посівах польових культур, зокрема гороху, і зонтичного ефекту немає або він мінімальний, також, в принципі, не може бути і перезимувавших грициків звичайних, є лише ті, які зійшли навесні і є більш чутливими, то достатньою нормою пульсару буде 0,75 літрів на гектар проти обох бур'янів. Якщо талабан та грицики зустрічаються в посівах багаторічних трав, особливо другого та послідуючих років вегетації, то проти талабану польового пульсару достатньо буде в тій самій нормі 0,75 літрів на гектар, а от проти грициків звичайних норму слід підвищити до 1 літра на гектар. Це викликано тим, що в посівах трав грицики звичайні можуть розвиватися з осені, що дозволяє їм розвинути більш потужну кореневу систему і більш ефективно протидіяти роботі гербіцидів. Для більш детальних консультацій, будь ласка, звертайтесь до оригінальних представників БАСФ. Захищайте ефективно, купуйте оригінальне. Дякую за увагу. BASF. We create chemistry.